Для того, аби без екскурсоводів дізнатися інформацію про один із туристичних об'єктів Тернопілля, потрібно встановити відповідну програму на своєму смартфоні і без інтернету відсканувати QR-код. Спробуємо, як це працює. Для експерименту обираємо музейний комплекс «Лемківське село» і скануємо QR-код. Приблизно це виглядає ось так і займає кілька секунд. На екрані з'являється інформація про музейний комплекс «Лемківщина», де 8 експозиційних залів і 6 будиночків. Далі у додатку можна прочитати про предмети побуту лемків і дані про видатних діячів. До слова, Лемківське село – це єдиний музей в Україні, де зосереджено найбільше експозицій про переселенців Лемківщини. Інформація буде на українській і на англійській мові. Коротка інформація про те, що за об'єкт, коли він заснований, ким заснований, коли закінчилось будівництво і хто його займався реконструкцією. Окрім цього, маленький QR-код, він дає пряме посилання на наш туристичний портал ternotur.com.ua, де інформація про об'єкт буде знаходитись, але в більшому об'ємі, і це вже можна зробити, маючи при собі такий самий новий гаджет, але вже з інтернетом. На виготовлення таких табло витратили 6 тисяч гривень. Поки що мобільний додаток може охопити 100 об'єктів. Серед них печери на Борщівщині, усі замки краю та паломницькі центри.